будемо виконувати певні ролі. Вау. Угу. Треба буде зіграти, побути в певній ситуації. От є ведучі, наприклад, я хлопцям буду начитувати, що їм треба робити. Вони будуть це виконувати, показувати це своїми рухами і своєю імпровізацією, і своєю харизмою. Я думаю, хлопці почнуть, а ми да, якби, будемо давай. Другі, щоб ти бачив. А ми як, сидячи, це імпровізації, все, да, все, це я стоячи. Вже все. Так. Стоячи. А я можу бути з баранчиком? Так, так, так. У вас ситуація така. Ми написали. Ти зараз знаєш, наче торгувався, типа. А я можу бути з баранчиком? Так, я з баранчиком буду. Яка імпровізація? Ситуація така. Дивись, є ситуація. Сутенер, сутенер, знаєте, хто це, так? Приймає на роботу першого в Україні проститута. От. Ось така ситуація. Хтось з вас сутенер, хтось з вас проститут має бути. Ну, давай я буду проститут. А ти з баранчиком, знаєш, та ти... Та що, фанат мій не дасть пиздіти, я проститут, давай буду я. А я якраз, ну, з баранчиком, я сутенер. А ти сутенер, ну, очевидно. Ти оцей. Корлеоне цей, да-да-да. Вам треба зараз, я розумію, це буде крінжово трошки виглядати. Ну, це, очевидно. Це імпровізаційна штука, але трошечки посміємось, можливо, подивимося на вас, добре? Так. Так. Як треба бути? Стояти, сидіти? Ви сутенер. Приймає на роботу того цього. Сідаєш ти тако, ніби як ти як сидиш тут, ти сидиш просто тут. На землі? На стульчику, візьми собі стільця, а ти як прийдеш до нього на роботу, будь там далі, йди собі. Так, тут. Я ж проститут. А, ти проститут? Ну то чого ти сідаєш? Ну то я питаю, що робити. Це проститут, це сутенер, а ти дуже поганий режисер. Ти сутенер. Проститут тікає з кадру, правильно? Так, так. Оці, куколди, оце, не даремно вчила. Так, сутенер приймає на роботу першого в Україні проститута. Сутенер сидить в кабінеті сам і підбадьорює свого клієнта після невдалого виїзду. Да нічого за шиєм, бля. Заходить молодий проститут. Все буде файно, все буде. Молодий проститут заходить, але дуже нагло. Дуже файно, так от все буде, добре. Чо не цьомаєш? Сутенер просить його заспокоїтись. Аргументуючи це проблемами зі здоров'ям. Ти трошки успокойся, бо, блядь, так само буде. Тріщина. Так, сідай трошки. Да, до речі, я перепрошую, а ви з якою метою? Очевидно, зараз ведучий скаже. Сутенер просить присісти юнака і ознайомитися, і якби, просить представитись. Сідай і розказуй щось трошки про себе. Так. Юнак не каже свого справжнього імені, а використовує псевдонім. Я Дзюнько. Сука, ти який старший. Сутенер голосно сміється, як сімирічна дівчинка. Дзюнько. Каже, що такий псевдонім вже зайнятий. І... Десь таки чув, десь таке вже було. І пропоную альтернативу, опираючись на зовнішній вигляд юнака. Фанат підказав тобі. Ти давай будеш рижий флагшток. Це навіть приємно, слухай. До речі, про рижий лавшток, блін. Не сильно радуйся там. Юнак обирає свій, ну обирає нік, ти синій флагшток, так? Так, я ж рижий флагшток. Ти вже синій. А ти місяць не можеш бути синій. І тренується озвучувати його в робочих моментах. Я? Як би я то подав? Так, дозвольте, я встану так. Привіт, красунчик. Хто ти? Я рижий флагшток. Я, рижий флагшток. Чи ти знаєш, що таке флагшток і що таке рижий? Я бачу, що ти рижий, а де твій флагшток? А це за 100 баксів. Добре. Сутенер, вертайся. Запитує юнака про попередні місця роботи, але через слово кашляє. Де робив, блядь, до того? Я... Нема? Дякую. Ну. Да. І я до цього дякую. До цього робив сінєво аналізи, здавали, знаєш, на корону. Що ще? Я ще був аніматором в дітей. Аніматором? Ти да? Рижий флашток? Да? До речі, звідти і це пішло. Діти більше бачать і знають, ніж ми дорослі. Ти перелічуєш свої професії і кажеш, чого ти звідти пішов. Я пішов з сінєво, бо очевидно не моє.
я, ну, я люблю більше дивитися на свій пісюн, а не чужі. Да, далі, чого не аніматор? Ну, бо, ну, діти виросли. Та і я підріс. Так, ти ж той підріс. Я ще підріс, так. Бо і я ще поки бігом вийду за батарейками. Так, чекай, сутіньор, зараз. Сутіньор попереджає юнака, що можуть бути екстремальні ситуації на роботі, перелічуючи їх. Можуть сісти батарейки, по-перше. Ну дивися, коли будеш робити, головне, щоб твоя батарейка не сіла. Да, треба, щоб твоя батарейка завжди стояла. Рижий флашток. Бо одного разу у нас був один такий хлопчина. Його називали, були Чорний Дзюнько. Чорний Дзюнько у нього була кличка. Да. У нього батарейка сіла. Він, кличний, був хороший був актор перед тим. Може бути таке, що ти, як він, просто в пральній машині застрягнеш. Так. Мені подобає. Це мрія. Це, знаєте, як Гамліта зіграти, таке мрія, застрягнути в пральній машині. Сводний брат. Сводний брат. Проститут уточнює зарплату, але дуже стидається. Скажіть, будь ласка, це так між нами. Я не між нами зараз багато що. Да. Я не то, що я гнида. Я так чисто для себе мінімалка. Комуналка. Скільки я можу заробляти, скажімо так? Так от, стартово це міцних 3-400. Мене слово «міцних» лякає. Міцних 3-400, далі по системі... Шлях. По системі шлях їдеш на... В Чехію і там більше. Потім що? Потім все по системі бонусів нарахувань. Сутенер каже, що перші півроку це за стажування, не дуже велика зарплата, і просить продемонструвати свої навички, щоб розуміти, чи візьме його на роботу. Але ти розумієш, 3-400 – то солідні гроші. Ну так, да, я таких то не заробляв. Ти так ніде не заробиш. Так. 3-400, розумієш, то і дуже солідно. Угу. То покажи, що ти вмієш, щоб я знав, за що тебе брати на роботу. Я покладу батарейку. Ну, я вмію казати «Привіт». Сніг. Це моя вже третя робота. Я вмію сказати... Я нагадаю, що ти, типу, ну, не... Проститут. Ти не на нову пошту, блядь, не на роботу. Ну, я можу сказати, що ти напружений такий, дебіл, чи що? Давай розслабимося. Давай, я до речі, я буду... Ти Спартак Субота, блядь? Я буду нормальний проститут. Я скажу, давай спочатку вип'ємо. Розкажи, що там твоя, що там твій. Я ж не знаю, хто моя клієнтура. От, допустим, він. Ну от, я також... Переконай його поїбатися. Мама, дивись. Так, так. Ми ж маємо, я теж от з цією думкою граю. Так, тоді давай, скоротимо легенько. Дуже, так. Я можу подбати воду на старості років. Добре. А ти можеш, допустим, от... Отак можу, так. Ну, допустим, підгузник тако в бік і попри підгузник, допустим, стару, допустим, жінку. Нема по сценарію тут такого, Богдан. Нема. Я для себе питаюся. Сутенер бере на роботу. Ми ж не в Італії, що ти. Прийнято! Взяли на роботу, працівник дуже тішиться і говорить свою коронну фразу перед сексом. Як перед сексом? Як Бог дасть! Супер, молодці, все. Дякую. Я весь цей час переживала за баранчика. Баранчик що? Та не треба. Мені приємно. Позаду всіх цих подій з тим своїм ротиком. А в нас теж зараз завдання, там я скину в телеграм. Так, давай, я зараз вам, а ви вже готуйтеся там теж. Напевно, ми трошки назад, давай відсунемося, давай. Щоб їм був простір. А я подумала, оце класно, нас пронесло. І так, вас, молодь України, вас буде таке, дівчина зрадила хлопцю. Така ситуація. Хто з вас дівчина? Ні, Саша мені зрадила, так? Я думаю... Давай ти будеш дівчина. Давай, так. Ні, це не... Ні, давай ти дівчина. Галина! Ну це більш комедійно. Давай. А я за вами, хлопці, давно спостерігаю. Ладно, у мене є те, що я хочу зробити давно. Ну давай. І як нам стояти мізансцену? А, ти вже... А я що маю робити? А ти вже похожий на зраду. А ти просто соромся. Я стаю. Слухай, якщо тобі зрадила така дівчина, блядь, ну то забий хуй. Давайте, я думаю, щоб вам було зручніше, присядьте, та й будемо сидячи це грати. Коротше. І так. Ти можеш стояти, блядь. Ти дівчина Вадиміляна, правильно, яка зрадила. Ну і Вадиміну. Так, я зрадив. І так, Вадиміляна, зізнайся своєму партнеру у зраді позитивно. Китя. А, ні, партнер.
Кіт! Володя! Слухай, вчора ходила... Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, я казала, йду на базар? Так. Так от, я дійсно була на базарі, а потім поїбалася і... Але така дешева черешня. Але я купила помідори. Блядь, ти за хлібом шла. Партнер, відреагуй на інформацію здивовано, але з розумінням. Ні, ну з іншої сторони. Хто б тебе ще пекнув? А так вдома і помідори. Ну? І жінка йобана, блядь. Так, Вадим Ільяна, признайся, з ким була зрада, перелічуючи, чим вони були краще за твого партнера. Я просто не можу зрозуміти, хто. Ні. Це, скажи мені. Їх було четверо. Їбали двоє. Кий, ще хорив, сестра і хлибить. Їх було четверо, двоє, до речі, брат твій. Моїх двоє, в мене їх двоє. Троюрідні. Так, Ігорка. Я так спочатку не помітила, але він так зверху напригнув, бляха, і... Таке воно хвоє. Він же в мене цей, гнобі. А чим краще за партнера було? Краще? Я не... Да, чим? В нього нема родимки. Я ж весь день граю на соньки. В нього нема родимки на сраці. Ця, що похожа на цей, на Крим, так? Родимки нема на сраці, а так, то все то саме. Добре. Партнер, уточни причину, причина зради. Я розумію, я 15 років МПТ. Я розумію, що я тобі завжди кажу, ти страшна, Уляна, ти... Мене це не засмучує. Але чому вони, чому не я? Ну ти ж, Володя, я вчора... Назви причину. Володя, я вчора приходив, тебе... Ти приходив? Ла, позавчора я приходила, Володя, ти їбався з п'ятьма. Мені що, не можна, блядь, з одним чи що? Так в смислі? Їх четверо було. А, ти вже заплуталась. Я їбався з Жигулями, Уляна, ну ти в гараж зайшла, я ж ну нікуди. Так, так. Дивися, партнер, погодься пробачити, але з умовою. Так. Я пробачаю тебе, курво, але... Іра, перепрошую. Я хочу ще 2 кіла помідорів. Сука, знову придеться їбатися. Іди знову на базар. Так, Вадим Ільяна. Так, погодься, але з умовою також. Погодься, ага. Дивися. Я погоджуюся і ще раз і ті помідори. В тому твоя проблема, що ти на все погоджуєшся. Я погоджуюсь піти ще раз по помідори, але дай гроші, блядь. Ти чула щось про рівність? Рівність? А ти чула, що я без роботи? День без роботи. Ти чула, що... Я чула, що ти день не п'єш. Так. Так, що? День не п'єш і вже гляди, що наробила. Ти зовсім дурна вже. Так, бо мені треба бухати, щоб бути адекватною, знаєш? Так, партнер, зізнайся, що теж зраджував, але зізнайся, як ведучий робить, ведучий прогноз погоди, отак. Отож, ви маєте дещо знати. Тут на сході було трошки облизано. На півдні промасовано, на півночі легкий петінг. У мене теж було жарко, знаєш. Сніг з опадами. Саша, Вадим Ільяна, розсмійся партнеру в обличчя, а потім довірливо перепитай з ким. Що, блядь? З ким? З ким? Краще сядь. О, нарешті. Пам'ятаєш, кохана, ти казала, що мама до нас зайде твоя? Та ну... Вона принесла помідори. А ти знаєш, який я слабкий до помідорів? Там було бичаче серце. І що? І все. З мамою? Ні. Мама просто хрещену привела. Так далі. І дивись, зараз після цього партнер також натякає на прощальний інтим, але танцем. Ти мені маєш натякнути? То я... А це я, партнер, я так довольна, чуєш, сижу. Ти знаєш, ми маємо розстатися. Другий раз? Ну,
Мені здається, знову, але перед цим я хочу, щоб ти мені станцювала. Як тоді, вперше, коли я закохався. Так, так, так. Я один раз танцював, ти мене кинув. Ну, дайте біт. Вірність, вірність. Ми любимо одне одного. Після цього має бути секс, так? А тепер при цьому Вадим Ілляна придумує відмазку піснею. Яку? Відмазку на оцю ситуацію. Ти чого? Так, оце що сталося негарне. Пробач мені, комусь присвячені помідори. Я з ними не хотіла трахатись знову і знову. Пробач мені цю зраду лиш одну. Я більш не буду. Нормально, і на останок. Присідайте собі на цей, пара розуміє, що в них відновлюється іскра, і вони одне до одного звертаються. Давайте, на останок. Шановна, шановний Володя. Вадим Ілляна. Чесно кажучи, я тобі зрадив? Ла. Я тобі зрадив, ла? Слухай, і то... мені і сподобалось, блядь, якщо ну, чесно. Ну так, але ти знаєш, як зараз кажуть. Ну, було і було, високосний рік. Ну, що? Так що, є позитивний кінець історії? Так. Який? Ви... Біда не в тім, що свище вітер лютий. Що січі на вікні малює мертві квіти. Так? Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити. О, плюски, ця історія закінчена.